ми мутимо контест в скейт-парку Game of Bike. І хто виграє, получить піцу за ті деньги, які поміняє 100 баксів. Хто хоче шоколадку виграти дуже швидко за минуту? Віталя спонсирує шоколадку, він з Польщі приїхав, він мажор. Вчора хто відос бачив вчорашній? Я. Робимо таку саму естафету, з'їжджаємо з розгонки, в кінці саме важне. Це хто найбільше візьме листя і занесе туди наверх. Я не буду, мені якось. Ти не хочеш, хто хоче? Я. Ти будеш, хто ще хоче? Я буду. Я те саме. Ти будеш, і ти будеш, да? Четверо, да? Буде? Чотири, ти будеш? Ні. Ну як хочеш. Тут злазити сюди. Сюди? Через дирки. Ну. Збоку не можна. Ну. Вход вбігаєте. І туди? Побігаєте весь забор. Ну, берем. І берете те листя в тій кучі. Я. Що це тут? Ні, не хто більше, хто перший. Хто перший в натурі. Чи ви четверо, так? Да? Так, хто швидше забіжить і хто більше принесе листя наверх. Ви поняли, так? Да? На раз, два, три ви біжите. То піднімайся, давай швидше. Дам одну підказку, запам'ятайте. Чим більше ви листя візьмете в дві руки, тільки в руках можна нести, тим більше шансів у вас виграти. Але для того, щоб взяти дві руки листя і вибігти сюди без рук, треба брати великий розгон. Два, три. Давайте, давай. Нагрібай, чим більше, більше бери. Бери, більше візьми, ти програєш. Беріть більше. Давай, вибігай. Хто більше листя принесе? Показуємо, це хто приніс? Ти? Це що ти? Ей, сачкує. Ти куди лізеш? Чуєш? Все, давай, надо, мало. Не туди треба залазити. Без балів вже. Ніхто не говорив. Я казав. Добре, добре, ви все одно проіграли. Ми тебе дома, кусачі. Бачиш, хто вже зорив. Так. Це твоя, так? Так. Оце так, це найбільше. Як? Поздравляю, можеш поділитися з пацанами, якщо хочеш. Тепер тебе треба вбрати за все. Серий! Бля, скільки там вже? Давай. Я не можу вже. Скільки? Ще 10 секунд. Та луна! Давай. Чувак, я, бля, нічого не бачу. 24 секунди. Ні, це дофіга, чувак, 20 секунд. Давай. Быстріше крутись, але дивись одну точку. Скільки я крутився? 24. 24, я думаю, 20 це достатньо. Бачиш, він помаліше просто ходить. Це з палкою, бачиш, з палкою крутиться. Так, да, з палкою треба по-любому, з чим-небудь. Быстріше, Міша, быстріше, бля. Все, давай. Давай, сідай. Сідай, на бем. Сідай, давай, пішов. Трьох, Міш. Давай. 20 секунд записуємо, бо це реально так за минуту. Давай, на. Я думаю, на вихідних піти
такі. Давай з нами в Game of Bike, якби знаєш. Скоро ж буде. Це стіль. Давай якийсь трюк ще на фут. Або фуджем, Міша. Джем? Ні, давай, ну, типу. Давай ще раз на фут. Йоу! Це ж малого, так? Да? Не порви його, це ж все мало сині. Мало? Да, не порви. Мало, це твої? Він не в школу просто ходить, ти щоб не порвати. Пусти в ржеву. Давай кіпліп! Бля, не порви, Міш, йому в школу ходить в них. Ні, реально, то ж мало в школу ходить. Нормальні туфлі, чо? Все, давай. Ну, давай, ну, зробиш? Блядь! Блядь! Віталій, іди сюди. Подойдіть ко мені, пожалуйста. А їх п'ятеро. Ти мій помічник. В общем, у нас Game of Bike, і треба розділити типов на команди. У нас є 5 чоловік. И нужно их разделить так, чтобы сильный дёртер был сильным стритером. Вот так вот. Кто сильный дёртер? Чтобы не было так, чтобы сильный дёртер оказался с очень слабым стритером. Потому что дёртер слаб стриту и стритер слаб, а трюки, половина трюков стритовых, половина дёртовых. Виталя, поможешь? Видать, тормоз, мой тормоз. Виталя, поможешь? Блять, поможи, нормальное видео зарубись. Тупан, сука. Дивись. Короче, давай определим, хто самый мощный дёртер з цих типов. Хто... в одній команді буде три, типа, в одній... Щоб було середня сила. Ні, зараз Мелик прийде. Ага. Я, короче, хто стриту роздає найбільше? Мішка. Віталя, ну помагай мені, давай. Рішай. Важко відео зняти, коли всі бухають. Ці двоє. Мелик з ним. Мелик з Пашей? Мелик з Пашей. Ніхуя. Так, у нас буде цей раз 4 команди, вже не 3. Буде інтересніше. Буде ще молода команда, і їм даємо шанс, у них 3 чоловіка буде на двоє в команді, щоб більше шансів було виграти. Все, я з русского перейшов, бо мені неудобно, короче. Давайте так. Ви 3 капітана. Раз, два, три. Оці типи будуть загадані під буквою або під цифри. Ти будеш Б, да? Б. Б, Мелик буде В. Що так? Так, пацани, 3 капітана. 3 капітана, 3 стрітера. Паша. Макс і Міша, спортивні чувачі, і будете вибирати А, Б, В. Хто виграє, той вибирає перший. Де нахуй, блядь, заїбав! Так, стоп, ти перший, так ти вибираєш Б, да? Да. Ти вибрав Юру Янковса. А? Ти вибрав Мелея. Ти будеш з Пашою клубом. Віталій, чесно розподілили чи ні? Да. Брехня. Нечесно. Короче, спортите про ночовачі, чия команда перша тяне. Але сам стоп, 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 ще один. Да, стоп. Їбай, нахуй. Хто у вас буде капітан? Хто програє, блядь. Можете вести себе тихо, бо відео буде дуже відстойно. Я хочу, щоб все було гарно. Добре, добре. Ну. Але мамка голова. Ти будеш капітан? Іди сюди, ночовачі спорити, хто перший витягує. Як тебе звати? Кажи зразу на відео, Вова. Кажи там і фамілію, чи всіх підписати треба. Всі, підписуйтесь. Чувач. Так, і придумайте названня по бирику. Давай, кажи названня вашої команди. Як-небудь підписати. Хлопці на велосипедах. Хлопці на велосипедах. Короче, молоді. Модники. Да, Макс. Дёрт ровно. Дёрт ровно. Міша. Роцк нахуй. Як? Роцк? Роцк. Роцк. Шмальмокрий. Запам'ятав? Віталя, блядь. Пацани, зберіться, будь ласка, мені важко зробити все. Можете кому в чаті говорити? Дивіться, пацани, в одному пакеті трюки, в одному де ви робите цей трюк, або як? Це дуже важно. Віталя, блядь, вагаєш або йдеш нахуй, серйозно. Стань сюди і мовчи. Важко нас щось організувати. На російській мові не говориш. Я знаю, мені важко і так, блядь. Давайте подождемо всі Віталю, да? Правила, пацани. Команда витягує два трюка. В команді два чоловіка розподіляють між собою ці трюки, хто які хоче робити. Якщо команда не робить один із трюків, в неї буква. Команда, яка приграє, присідає на одній нозі. Яка виграє, купляє піцу King Size на команду.
Все, давай. Тяни. Молодая гвардія, витягуй, закривай очі, витягуй трюк. Один, стоп, не відкривай, другий витягуй. Другий? Да, два, три. Тяни другий. Тяни, тяни. Хто там друга команда, хто? Мовчи, тихо, будь ласка. Давайте нормально зробимо, блядь, все, організуємося. Культяпо, уйди, будь ласка, на метрів 50, нахуй. Коротше, дивіться, перший трюк. Це бані хоп на рулі, сидіть задом. Ви приділяєте, хто хоче цей трюк робити між собою. Другий трюк. Це ОПО 180 на фул кеп. Типа ОПО Венеті на фул кеп? ОПО Венеті, їдеш задом на фейкі, робиш фул кеп. Все, зараз рішайте між собою, хто робить. Ліна, я почти тільки научився, попробую бані. Вибирай, де ти його будеш робити, або як ти будеш його робити. Данікам, і зараз для ОПО Венеті на фул кеп. Давай. Так, коротше, пацани, перший трюк ви робите на рулі баніка, має покрутитися на місці 20 секунд. О, фу, блядь, це вертаю. Другий трюк. Шапкою на очах має зробити. Все, пацани, ви захотіли грати, ви граєте. Давай, кидай назад. Секунд крутиться, поняв? Засікаєш. Давай, 20 секунд. Ой, блядь. Давай, давай, 20 секунд, ти тобі скажу. Бистріше крутись. Скільки секунд? 15, 16, 17, 18, 19, 20. Давай, давай, давай. Давай, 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 спасай команду свою. Все, бо це другий трюк даже не пробуємо, бо вже буква. Давай, Паша, фліпа, щас витягнеш. Дивись сюди, дивись. Паш, класний трюк. Давай, класний трюк. Давай, я зачитаю. No food can can. No food can can. Чи не другий трюк? Чити. Bunny manual to no food. Bunny manual to no food. Легкі трюки, повезло, дуже повезло реально. Але де ви їх будете робити? Давай, bunny manual. Давай, другий, пацан. Копра. Я зачитаю. З рулем на ексапі, тобто з перевернутим рулем. Поняв? З вилкою наоборот просто. Другий? Це в чотирьох курточках. Так, рішайте між собою, хто робить який трюк. Давайте, вам 10, 20 секунд. Ти який трюк, перший робиш? Так, на фут канкан. Де його робити? Де хочеш, вообще, де хочеш. Віталя, перший... Не пробуйте, да? На фут канкан ніхто не вміє, пацани. З Пашою клубом, оце мощна команда. Мело, іди сюди! Давай я почитаю. О, нормально. Другий. Так. Та це хуйня, за хуйня. Game of Bike, Денечко. А що тут? Трюки. Так, давай зачитаю. Перший трюк. ОПО 180. Та там, пацани. Другий трюк. Це бані хоп. Стой, стой, стой. Банік жопою на рулі. Опять той самий трюк. Перемішуй. Паша. Перший трюк, який був, ОПО 180, да? Він робиться з пов'язкою на одному оці. Другий трюк, це банік з жопою на рулі, він робиться без одягу. В взуттях, в взутті, але без одягу. Тобто, в трусах або голим, по вашому бажанню. Нахуя це було голим, блядь? Міша робить з пов'язкою ОПО 180, де будеш робити, в квотері, на плоскості? Тут, на плоскості. На плоскості. Відійдіть всі, дайте Міші пространство. Біля мене десь маєш. Все, відходьте. О, блядь! Наша команда Макс і Мело, які тільки що приїхали, ми стали їх на кінець. Хто витягує з вас трюк? Хто витягує? Макс витягує. Давай, трюк Максу. Трюк, трюк, трюк. Давай, Макс, витягни щось інтересне, витягни, витягни. Давай, сальтуху, блядь. Сальтуху давай для Мело. Сальтуху через передні. Що, читаєш? Тобоган. Тобоган! Паніка чи вообще? Щас побачимо. Опа бар. Опа бар. Витягуємо тепер. Мелий, тепер витягуєш, де буде робитися тобоган. Де або як. Давай, Віталій. Так. Крутиться 20 секунд і тоді треба зробити тобоган. Там. Давай. На траві, на плоскості. Опа бар. На траві. Чікен чи бані? Опа бар. Чікен чи бані? Без різниці, не знаю. Я делаю бар, коротше. Любий. Ти зробиш тобоган? Ні, я хуйово. Давай, десь 20 секунд, десь на піраміді чи скільки. Пацани, ще одне правило. Витягну бумажку, пробувати не можна. Їхати зроблю. Давай. Ось це наш. Блювайся,
Yeah! Вітаємо, перша команда, яка зробила трюк. Один. Один трюк. Макс, ти готов, тобоган? Ти, Макс, можеш не зразу розганятися, стартувати можеш помаленько їхати, але там не стоять, не ждати, поки тебе не пустить, поняв? 18, 19, 20. Давай, так. Можеш помаленько. Не спіши. Не спіши, Макс. Не спіши. Давай. Оп. Давай! Фанбокс! Я на розванчик, на кружочок. Оп. Ні, так не можна, Макс, надо сразу. Так я ж не розгадаю. Отойдіть, пацани. Давай, Макс! Yeah! Віталій, так вважається? Він круг зробив. Вважається. Все, пацанов нема букви. Дьорт рівне. Дьорт рівне! Наступна команда. Молода гвардія. ET. Accelerate. Педалі крутить вперед. Другий трюк це one hand tire grab, touch wheel. Це типа так? Да. Напхать листя в одежу. Дальше one hand tire grab буде робитися з мокрими руками. Ха-ха! Якраз жорстко, да? Мокрі руки. Де будеш робити, скажи, спочатку? З баніка. Давай, мочи. Да. Повністю мочи. Ні, ладошки ще. Ладошки тільки. Все. Все, давай. Не стряхуй. Все, давай, one hand та air grabs. Коли хочеш, тоді роби. Давай. Все, буква. Ну давай, Юра, у вас же буква, вам треба настроїтися. На победу. Давай, Юра. Піца. King size мали в Панамі. Так, два трюка. Tail whip. Держи. Другий трюк це сід греб. Ти лип не. Ні, все. Давай віп викине вообще нафиг. Викидай віп. Бані хоп на 60 сантиметров випрыгнуть. 60 сантиметров. Це чуть більше пів метра. Сід греб, що там? Пирання в квотер. В рампі або квотер. А, рампа. Сід греб. Мене на фейкі, воно 180. Треба витягнути яка. Крутиться 20 секунд. І банік на 60 см. На фейкі буде чи 180? На фейкі. На фейкі? Все, давай на фейкі. Ти скажеш, коли будеш готов. То? Він не черкнув це. Сідло. Давай. Трюк. Давай, Віталя, шарманку запускай. Все, давай. Фуджем one hand. І фуджем tail whip. Фуджем, що там? One hand. На фуджем стати одну руку. Да, і руку відпустити. Просто. Де тепер? Давай. Давай, фуджем one hand буде робитися з пов'язкою на оці. Давай, такс. Крутиться 20 секунд, а що ви втягуєте, Віталій, чи не перемішаєтесь? Що, де будеш робити фуджем на плоскості? Давай. Дивіться, Міша буде замасити, то лучше повідходьте, щоб йому було місце для фуджем. Давай, Міша, швидше, що це, на відео підскажеться. Все, 20 секунд, давай, фуджем. Фуджем віп. Міша, давай, фуджем віп. Засирається, Міша. Засирець. Тихо. Ох, йо, твою мать. No way. Це трохи чіє. Мелось, так. Ці трюки. Давай, мелось. Accelerate one hand. Ох, єба. Та як це зробив? Ну там єлі-єлі оторвати можна руку. Ну... Єбані, акселерейт можна! Давай, тяни! Єбані! Та я не зроблю. Бач, вам важкий трюк не повезло. Другий трюк це no foot one hand. Три стар. Тепер де робить? Акселерейт, Макс, ти вмієш? Я трохи вмію, але... Дві? Давай, перше для першого трюка. Це сидячи на сідушці. Сидячи на сідушці. Це нормально, Accelerate One Hand, сидячи на сидушці, це легше даже. Просто прокрутиш. Сидячи на сидушці, це легше даже. Просто прокрутиш.
Це на хартелі надо діяти? Ні, вилітають. Я навіть крутити не зможу. На траві плоскості. На плоскості на траві. Це який трюк був? Давайте на акселерейті. Трістар, це значить з баніка, мабуть. Акселерейт ван хенд перетягуємо, бо сидячи на бемі, мали не зможу зробити. Давай, витягуй. Де будеш робити? Давай, Паша. Де буде акселерейт ван хенд осуществляться сьогодні? З дропа! Ще лучше, блядь. Сам би. Акселерейт ван хенд з дропа. Ну, може, тумбочки або скікера. Або з бровки якоїсь, мінімальної висоти. Я з тумби просто акселерейт і там як-небудь руку. Ну, реально. Трістар, є, є. Мелай, зараз ти витащиш команду. Давай, акселерейт ван хенд з дропа! Мелай! Блять! Ага. Ох, Денчик впав. Так. Ван хенд, тач віл, тач греб. Ну те, що було. Опять те саме завдання, пацан. Так. Дроп 1.70 м. Просто дропнуть. З 1.70 м? Так, 1.70 м. Це яка висота? Це на плоскость, можна з цього, або на плоскость звідти. Ну, щось знайдемо, пацани, не переживай. Витягуйте чорний пакет. Ван хенд, тач греб, має бути в рампі. Або на фейки, або зі 180. Аби головне, пацани, щоб не крутилась голова. Бо воно биться. Показуй мені. Так. Сидячи на сидушці. Ні, в скат прыгнуть 1.5 м, сидячи на сидушці можна. А тут є в скат у нас? Нема. Давай витягнемо інше, у нас нема в скат. Давай. На плоскость. Плоскость. Во, коротше, пацани, дивіться. Я вам показую. Там, отут їдете і перепригуєте просто цей квотер на плоскость. І все. Або на біг, це 1.70 м, пацани. Молода команда, і Мелой покаже молодим, як треба дропати. Ні, ну це ще треба більшу скорість. Або отсюди. О! Денчик, бачите, Денчик, можна сказати, на плоскості. Міша буде грати. Коротше, Міша киданув Пашу, він не хоче доігрувати. Я буду грати. То Віталя буде грати, так? Да? Давай, Віталя. Перший трюк – це No Foot Can Can. Другий трюк – це Ninja Drop. Файно, мені, я прочитаю. В чотирьох курточках No Foot Can Can. Дальше Ninja Drop в склон. Пацани взяли бем. Єба, я боюсь. Цього хуйня не займався, блядь. Давай я скажу людям. Віталя приїхав з Польщі, він рік не катався на велику. Вообще. І він вообще не може кататися. Він рік не катався, рік. Це перший його трюк буде за рік, да? Так? Віталя, ти готов? Зробиш? Давай. Може хай клуб перший? Віталя, йоп твою мав. Ні, просто ми не побачимо тепер в чотирьох курточках на фото канкана. Так обідно. No hand lander. No hand lander. Слідуючий. Бем місце. В смислі, ти ж дьордер. То в мене бем. Ти ж лендер. Як я на бемі лендер зроблю? Отак no hand lander. Другий трюк. No hand front wheel touch. Touch wheel front no hand, бля. Touch. Touch wheel front no hand, бля. Ніхто не зробить. Опа нога. Опа нога, да, нормально? Да. Ну, бля, як багато. Спущені колеса, бля. Спущені колес. Давай назад ці. Що там я делав? No hand, блін, wheel. No hand, touch wheel, нафіг. Спущеними колесами. Хто перший, пацан? Не повністю спущені, просто наполовину. Так, да. Так. Наполовину. То ти зробиш. Блядь, ну хенд... Давай я ноу-хендлендера тут. А, я ще не достану. Я ноу-хендлендера ще не вмію, блядь. Давай була, нахуй. Та давай попробуємо хоча б. Хоч попробуй для відео, йопта. Та я не вообще, я не знаю. Я з паніка зділи допоногой, щас вас ноу-хенд дивитися тупо. Все, робиш? Так. Давай. Давай, вон. Заж... Давай. Давай, Макс. Давай. Зажми сидушку, ладно. Ай, все, не зробив. Витягуєш? Давай, трюк. Витягуй. Пожалуйста, кранкфліп. Кранкфліп? Поняв, молодець на кранкфліп. Що ти... No hand lander. Що таке? Приземлитися без рук. Хтось зробить? Можна на МТБ. Можете взяти МТБ, якщо на БМ. А, то есть ПП?
У мене з бані кидав. І відпустити, типу, дивися, відпустити ноги, я тільки приземлюся. І ще другий трюк. Бач, ще два трюки. Другий трюк — це ванхенд з хлопком по лицю. Просто ванхенд. А, блін, я це зробила. Стоп, витягуй де. Ой, чекай, які трюки? З пов'язкою на оці. Давайте, це перший трюк. Ні, це перший трюк. Маленька банька чи здорова? З любого, аби підпригнув. Тільки на поскочі. В чотирьох курточках тільки. В чотирьох курточках. Так, друга курточка мела. Так, капюшон вдінь, то буде мішати, горб буде. Три курточки там. Давай, яка до руля дотягнуся. Безпомощно. Я кинув, кажу. Може, хай не застібає, ну, кедр там не стібає. Да, лучше, стоп, отак, за цю штуку вона в мене поламана, вибач. Держи внизу. Та діть! Давай, будеш їхати в цю сторону. До мене. Давай! Давай ти зробиш. Є! Є! Молодець! Ну, я тепер. Молодець. Следующий трюк. Манхенд по лиці з пов'язкою. Команда! Идет к победе, молодая гвардия. Молодец, давай. Опа-бар. Другий трюк — це фу джентл віп. Давай, гвардія, фу джентл віп. З баніка чи на плоскості, чи з дропа? Через баніку. Без одягу. Полностью? Ну, в трусах можна, якщо стесняєшся. Все? Опа-бар просто без одягу. Холодно? Ні. Бо ще просто витягнути, так, екшен. Без взуття. Фуджабі без взуття! Пацан, це нормально, це по жесті. Да, без взуття. А можна зробити, але акуратно, пальцями впертись. Ні, технічно. А подушечками стати на колесо. Пацани, ви не пробуєте, ви точно відказуєтесь? Пацани, ну не будьте з цуканами. Перший канкан лендер. Легкий трюк, дуже легкий. І опа, 180 на фул кеп. Фул кеп. Це трьоха з фейки. Тільки фул кеп. Трьоха з фейки. Задом їдеш і трьох ухуяри, щоб знов задом їхати. А так як Віталя влетів замість стрітера, ти не стрітер, давай перетягуєш, бо то так да, нечесно. Да. Перетягуй. Фул кеп мало б хто вміє. Ні, просто там стрітер був, і він Міша, а він міє. No hand і черкнуть колесо руками. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Бери знизу десь. З пов'язкою на оці. Ну, легше простого. З рулем на X-Up. Це нереально, це важко. Ні, це реально, але це важко. Ну, клуб, постарайся, чи не будеш рискувати? Попробуй, якщо Віталя зробиш. No hand та... Все? Друг тобі зав'язав, ти готов, Віталя? Канкан лендер! Є! Тепер клуб! Ти їх. Робаний насрав, блін. Це реально, так? Да? Ну я не знаю, просто я не чувствую. Ні, це реально. Пацани, судді, що ви скажете, хто-небудь? Реально зробити no-hand tire grab з рулем на X-Up? Ні. Ні? Вилетіть хуйово. Ні, ну типа треба дуже нормально, блядь. Що, ви команди, даєте шанс клубу перетягнути? Так! Да! Давай. Трюк остається той самий, просто витягуєш, типа. Бо поверну. Це теж з дропа. Ні. Паша на чужому байку. На чужому байку, так що ми розуміємо. Бо Паша зламаний байк. Наступна команда. Ми наступна команда. Давай. Давай на мені. Вилетіла клубом. No food can-can. No food can-can. Следующий трюк. Той, що твій стрітовий. Що за, блядь, хуй? Минул! 30 метрів або 15 секунд. О. Приїхати. Стрітору стрітовий трюк, дьортеру дьортовий. Мам везе сьогодні, реально. Я минул. Що там, Макс? Так. З пов'язкою на оці. Як це? На траві. 15 секунд, це нереально. Або 30 метрів. 30 метрів реально. Це просто вшпарить на бешеній скорості і реально приїхати 30 метрів — це 2 секунди їхати реально. Макс, ти завалиш? Ну так. Все. Пацани, відміряйте 30 шагів з тої лінії сюди. Окей. Давайте.
Короче, як бачите, тут везде горби, ями. Хоч це футбольне поле, але воно все в траві. Давай! Ай! Чуть-чуть! Давай, тяни трюк. У мене вже на GoPro темно, я вибачаю. Глядачі за це. А це за те, що ми півтора часа ждали мели. Ми тебе ждали, всі були в соборі, сиділи. Там щось на one hand є. Food jam, one hand. Банік жопи на рулі. Ми його не робили. Ні, а, давай я не робила. Давай, значить, будь. Мокрі шузи. Мокра подошва просто. В калюжу вступиш. Я хочу, щоб стріт випав. Стріт випав? Так. Стріт випав якраз тобі з рулем на 30 градусів. В бок. Що? Калюжу і сразу стать на педалі, не витираючи ноги, поняв? Іди в калюжу. Все, вставай на педалі. Все? Да. Де будеш робити? Ой. На плоскості? Так. Да. Давай. Є, зробив. Зробив? Так. Ти повернув руль, так? Так, отак. Ну це вже 45, ти міг менше. Ну. Надо їхати задом і руль на 30 градусів повернути в бок. А ти вмієш так їздити? Ні, я не вмію так їздити. Це важко, для мене важко. Ти витягне в ту сторону, бо руль повернути. Пробуй нахиляйся в іншу. Попробуй в іншу нахиляйся. О, бач? Все, ти поняв, що... А мене треба зробити одразу так на ногу? Ні, треба приїхати чуть-чуть. Давай. Давай, давай, давай. Ну, ай, блін. Юра, осталось дві команди. Та ви з ними, так, да, осталось? Бо вони вже дома щось вже. Ні, він з пацанами. Ні, з калотрон вилетів. Ну, то в нас посередній пацан, а в нас трибук. Баніхоп на 60 сантиметрів. Слідуючий трюк. То на нафіг, блін, я хотів це. Це про що ми думали? Я можу банік 60 сантиметрів. Пізда дроп. Що, пізда дроп? Ніндзя дроп. Ох, Макс, завалив ніндзя дроп. Давай. Тут вали ніндзя дроп. А вони, Юра, вилетять що, Паш? Хіба? Юра, ви хіба вилетіли? То це є. У вас трибок, ви? Давай, я беру. Де буде перший трюк робитися? Крутиться 20 секунд. 20 секунд! 20 секунд! 20 секунд! Ми зараз завершимо. Що? Ніндзя дроп? З шапкою. З шапкою на очах ніндзя дроп. Нічого не видно. Макс, ти зробиш? Народ, в кого є телефони? Фонарик, давай сюди. Давай. Один, два, три, почали. Давай, Мелой. Що він робить? Що він робить? Давай, Мелой. Три. Все, та діть, вообще. Давай, Мелой, сіти на байк. Давай, давай. Готов, давай, Мелой. Давай. Бля, єлі попав. Сука, єлі попав, бля. Давай, Мелой. Давай. Бля. Дальше, следующий трюк. Це ніндзя дроп з шапкою на очах. Давай я. Нічого не видно. Давай я. Хоч зробити? Да, звідки? Замість Макса? Звідки? Чуєш, Макс, тебе хочуть замінити, але можеш проіграти. Макс, блін, ти дивись. Диви, Єгор приграє заміну. Шапка на очах. А звідки смотряю? Якщо для джомбокса, то я їбав. З дропчика. Маленького, любого. Вибирай любого. Дивись, якщо ти вмієш, бо ну, склон бажано. Типу. Блін, я Макс просто не бачив, як робить. Ну, Єгор, блін. Єгор, що? Довірись тобі, а? Ну, я попробую. Ну ти дивись, ти не стільки впевнений, да, в своїх силах? Думаю, що зроблю. Ну давай. Давай, Макс, зробить. Давай, якщо він пройме хоч не на моїй совісті. Ну давай, давай. Шапка в тебе прозрачна чи ні? Ні. Ну тоді надівай повністю. Далі, посвітіть на Єгора. На Єгора, щоб було видно. Що Єгор в шапці. Єбати стрьомно. В шапці, щоб нічого не бачив. Всі, всі світять, давайте. Єгор, на приземку. Акуратно. Ближче, ближче підійдіть. Давай. Можна? Все, Єгор, готов? Так. Да. Давай, Єгор. It's a champion! It's a champion! Я мої призи, йопта. Щас поділимся. Все, виграли команда Мело і Макс. Так, рівна дія! З помощью Єгора. Давай! Ууу!
Пацани виграли. Виграли піцу King Size. Єбать, а вона з м'ясом? З яку хоч. Ну, да. От, м'ясо. Все? Я не зв'язав, то я що зря, блядь, я постоянно. Придеться давати Єгору тверділитися піцею, мабуть. Піца розтаскана. Оце я собі купив. Що, мали, довольний побідий? Звісно. Нормально, можна виживати. Скажи, що це пирог з м'ясом, так? Да? Ну так. Да. Тонкий пирог з м'ясом. Любима піцерія Мелоя, а для Макса це пирог з м'ясом. Я просто люблю мати хоп закритими глазами.